Юріо, співголова громадської ініціативи «Права справа» до нашої розмови доєднується. Добрий день, пане Дмитре. Добрий день. Ми говоримо, намагаємось проаналізувати різні заяви, які до нас із Сполучених Штатів Америки лунають. Ну і зокрема, про які говорить керівник головного управління розвідки Міноборони пан Буданов, про загрозу повноцінного повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави. Як ви розцінюєте всі ці заяви, цю риторику? Наскільки міцною є риторика української дипломатії, українського керівництва? І де нам посилитись би зараз? Росія використає наш кордон, наші рубежі з Білоруссю чи десь інші точки? Ну, давайте почнемо з аналізу ситуації. Власне, звідки виникла ця інформація про накопичення російських військ. Перша інформація датується листопадом місяцем. Тут варто зауважити, що власне саме в листопаді, наприкінці жовтня, відбувається випробування російської ракети «Циркон». Це гіперзвукова ракета протикорабельна, яка фактично змінює баланс сил на морі. Сполучені Штати прекрасно розуміють ці загрози для авіанесучих груп Сполучених Штатів, тим більше, що враховуючи дальність ураження російської ракети, мовиться про те, що запуски можуть бути здійснені з акваторії Чорного моря, тобто фактично внутрішнього моря Російської Федерації. Це перше. Друге, наразі 15 листопада відбулися випробування російських, власне, вже космічної зброї протисупутникової. Відповідно, Сполучені Штати змушені реагувати. І реагують вони, використовуючи, власне, ситуацію на сході України. Причому, ну, скажімо так, в мене багато запитань щодо інформації, оприлюдненої американськими ЗМІ. По-перше, те, що опублікувалося в листопаді місяці, Єльнінський плацдарм, відстань до України 300 кілометрів. Вона свідчить про те, що це не ударні угрупування 1-ї танкової армії Збройних сил Російської Федерації. Друге, повідомлення щодо концентрації російських військ поблизу полігона Погонова. Від Погонова до російських кордонів так само приблизно 250-300 кілометрів. Інформація щодо накопичення танкового батальйону взагалі не витримує критики. Танковий батальйон – це 31 одиниця бронетехніки. Відповідно, жодним чином така кількість не може розглядатися як контингент вторгнення. Друге, щодо занепокоєння наших французьких партнерів, можливої ескалації військової напруги. Власне, тут знову використовується карта України. Я поясню, чому. Наразі між, скажімо так, урядом, ну, назвемо його урядом Малі, і російською стороною в особі приватної військової компанії «Вагнер» заключено договір про надання військової допомоги, ну, скажімо так, місцевим збройним силам. Малі знаходиться в орбіті військово-політичного впливу Франції. Відповідно, будь-яка активізація російської присутності в цьому регіоні викликає певні емоції. І в якості емоції використовується риторика щодо можливого військового вторгнення на територію безпосередньо України. Що стосується поінформованості Головного управління розвідки Міністерства оборони, ну, ви знаєте, я критично до цього ставлюся. Я просто наведу конкретний приклад. 21 листопада 2017 року скликається військовий кабінет за участі тодішнього голови ГУР пана Бурби, якого наразі показують ледь не суперпрофесіоналом, і відповідно голови СБУ Грицака. Так от, ці дві поважні особи, які представляють собою розвідтовариство, власне, доносять інформацію до Порошенка щодо прориву танкової колони з території Російської Федерації. В цей же день на п'ятому каналі я спростовую цю інформацію. І диво полягає в тому, що на наступний день Лисенко змушений був визнати, що інформацію, яку доносили розвідтовариства до президента України, який в свою чергу вимагав відповідної реакції від наших західних партнерів, не відповідала дійсності.
Тому я хотів би знов таки, знаєте, тут доречно згадати президента України Зеленського, який сказав про те, що нас не варто лякати можливими сценаріями. Ми готові до будь-яких розвитку подій, і, власне, Україна зразка 21-го року не є Україною зразка 14-го року. Збройні сили України наразі готові дати кваліфіковану відсіч будь-яким намаганням з боку Російської Федерації щодо можливого вторгнення на територію України. Але я хотів би підкреслити, що безпосередньо з території Російської Федерації не буде вторгнення. Російська Федерація буде використовувати окуповані території Луганської і Донецьких областей для прикриття військової активізації. Власне, на сьогодні на території ЛНР сформована нову батальйонно-тактичну групу в районі Міусінська, це приблизно 70 танків і 20 систем реактивного залпового вогню. Аналогічна ситуація на території так званої ДНР. Це поблизу Тельманова сконцентрована до 100 одиниць бронетехніка. Це тобто будуть цю територію все-таки використовувати? Так, відповідно, з окупованих територій під прикриттям так званих перших і других армійських корпусів Російська Федерація піде на ескалацію напруженості. І коли Головне управління розвідки на момент фіксації ОБСЄ розміщення важкої бронетехніки безпосередньо біля лінії розмежування розповідає про те, що там розміщують макети техніки, для мене це взагалі нонсенс. Тобто, з одного боку, ми говоримо про можливість ескалації безпосереднього військового вторгнення. З іншого боку, розвідники несуть відверту маячню, яка свідчить про повну непоінформованість подіями на окупованих територіях. І, відповідно, президентові треба звернути увагу на подібні, скажімо так, невідповідності в інформації Головного управління розвідки Міністерства оборони. Якщо вже прийнято кадрове рішення по Тарану, то мені здається, логічним було б продовження кадрових рішень щодо керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони. Дякую, пане Дмитре. Дякую, що ви доєдналися. За ваші коментарі Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо за